Запоріжжя під ракетним ударом завдав окупант РФ. Пізно ввечері 2 вересня у результаті загинули 38-річна жінка та 8-річний хлопчик. Про це сповістив керівник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Також двоє людей – 12-річна дівчинка і 43-річний чоловік – поранені. Дитина перебуває в реанімації. Очільник обласної військової адміністрації розповів, стан чоловіка та дівчинки, які були в зруйнованому російською ракетою готелі, важкий. 12-річна дівчинка має переломи кінцівок, поранення, опіки до 45% тіла, травматичний шок. Вона в реанімації, лікарі надають усю необхідну допомогу. Унаслідок удару частково поруйновано будівлю, вибуховою хвилею уламками пошкоджено багатоповерхові будинки.